Новини в ефірі. Вітаю. У Сумах відбулося засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Участь в них взяли близько 40 керівників структурних підрозділів облдержадміністрації. Мета – це перше уточнення сил і засобів, які можуть бути направлені на ліквідацію можливої надзвичайної ситуації. Ну і, в принципі, такі навчання проходять щороку, минулому році ми також їх проводили. Сьогодні відбулося вже перше засідання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Заслухали керівників структурних ланок і, власне, зараз члени комісії займаються вирішенням питань, які передбачені планом роботи. Навчання загальнодержавні відбувається в усіх областях, повідомив Іван Боршош. Триватимуть вони 2 дні – сьогодні і завтра. Більше інформації не розголошують через її секретність. Ступінь ризику надзвичайної ситуації – перший, тобто найменший. На вулиці Ілінська, 12, сьогодні в день сталася пожежа. За інформацією начальника сектору комунікації управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Сумській області Олега Стрілки, травмованих та загиблих немає. Загоряння сталося у підсобному приміщенні магазину «Анті». Через це було сильне задимлення магазину та 2 сусідніх. Всіх працівників евакуювали. Близько 90 проєктів представили громадські організації, аби отримати гроші на їх реалізацію з обласного бюджету. Цьогоріч управління молоді та спорту Сумської облдержадміністрації планує витратити на це понад 1,5 мільйона гривень. Захищатимуть свої проєкти впродовж 3 днів. Подробиці першого дня знає наша Юлія Ніколаєва. У перший день захисту проєктів конкурсанти мають представити 35 робіт. Всі вони – патріотичного спрямування. На презентацію свого проєкту кожен учасник має 5 хвилин. Це вже системне таборування, воно буде приходити, ми запланували його вже в 7-е. Серед учасників як новачки, так і переможці минулих років. Ми започаткувалися з 2013 року, і з 2013 року кожен рік проводимо цей табір «Дубовицька Січ». Починали ми із 30 чоловік, небагато було. Зараз налічує у нас до 100 чоловік. Приїздить до нас майже вся Сумська область і вже долучається Полтавська область. Це є наметове містечко. За основу взята гра «Джура». У нас буде один великий наметовий табір на 3 дні для 30 учасників, а потім ми відберемо кращих, 20, і буде ще 8 таких, але двохденних походів. Під час цих походів ми будемо проводити ігри «Лазертаг», воєнізовані ігри, зустрічі з ветеранами АТО, волонтерами, проводити комплекс весь заходів для того, щоб готувати дітей до служби в армії. Кожен учасник у своєму проєкті зазначає, скільки грошей йому потрібно для його реалізації і на що вони мають піти. Всього ми зазначили 22 тисячі. Це нам потрібно, значить, на самі ляльки закупити, щоб вони так були більш такого сучасного естетичного вигляду. Ширма, вона в нас більш не пересувна, не зручна, а так, щоб ми її могли зручно транспортувати. На костюми самим учасникам, футболки там, з логотипами, потім друк, брошур, афіш. Подано 84 заявки, це найбільше заявок за всю історію взагалі конкурсу проєктів, бо конкурс проєктів у нас з 2014 року відновлений. На практика конкурсу, але тоді подавалось 20 проєктів. Очікуємо, що нам виділять фінансування 1 мільйон 600 тисяч гривень. Впродовж 3 днів журі слухатиме презентації претендентів і складе рейтинг переможців. В цьому році, я думаю, що конкуренція вища і переможцями стане менше, ніж половина проєктів. Враховуючи те, що, по-перше, норми витрат на проєкти і заходи дещо збільшилися, і проєкти, принаймні, як ми попередньо їх дивилися, публічний захист ще не прослухали всіх, але попередньо дивилися, то проєкти більш якісні. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, новини на ЮА Суми. Чи матиме управління молоді та спорту Сумської облдержадміністрації 1 мільйон 600 тисяч гривень на реалізацію цих проєктів, стане відомо 14 грудня під час розгляду обласного бюджету на 2019 рік. Тоді ж мають розподілити гроші між переможцями конкурсу проєктів. Нагадаю, минулоріч перемогу отримали 30 проєктів і на їх реалізацію виділили 1 мільйон 400 тисяч гривень. Сумські школярі підуть на зимові канікули з 26 грудня по 8 січня цього року. Начальник управління освіти і науки Сумської міськради Антоніна Данильченко рекомендувала навчальним закладам піти на канікули на тиждень раніше, аби створити у закладах освіти сприятливі умови для організації та проведення новорічних святкових заходів. За планом, зимові канікули у сумських школярів мали розпочатися 31 грудня.
Підгорському у Будапешті розіграли Кубок світу з панкратіону. Молодіжний склад сумської команди завоював 5 золотих та 4 срібних нагороди. Золото Кубку світу в активі Данила Плаксієнка, Юрія Поліщука, Данила Чередніченка, Владислава Кривошея та Валерія Дроздова. По 2 срібні нагороди здобули Олександр Мельник та Дмитро Чижик. У складі дорослої команди сумчани здобули 18 золотих та 6 срібних нагород. Заслужені майстри спорту Дмитро Баранов, Кирило Горобець, Світлана Скрипник здобули по 2 золоті нагороди. По 2 золота вибороли майстри спорту міжнародного класу Денис Ніконець, Дмитро Неткачев та Олена Сушко. Вікторія Сергієнко – золото та срібло. Майстри спорту України Олександр Козлов та Сергій Гавриш здобули по 2 перших місця. Альберт Моспан та Максим Березін – по 2 срібні нагороди. Віталій Іващенко – золото та срібло. Більше про події вівторка дивіться о 19:00. Вдалого закінчення дня!